Доброго ранку. В ефірі випуск новин. Сьогодні наші кореспонденти з'ясують у Сергія Суса, начальника квартирно-експлуатаційного відділу, що обслуговує будинки у селищі Озерне, коли підприємство, яке він очолює, буде ліквідовувати заборгованість перед Зарічанським РЕМ. Нагадаю, що до нашої редакції звернулися жителі селища, які живуть за адресою вулиця Авіаційна, 53. Люди скаржаться, що у їх під'їздах більше місяця немає світла, незважаючи на відсутність боргів за спожиту електроенергію. За світло сплачуємо регулярно. Незручності – це того, що ходимо в темноті. Буває таке, що йде з роботи пізно, це темно, не видно, підсвічуємо, тому що нема світла. Страшно, страшно, звісно, боїмось. Боїмось потравмуватись, бо ми вже не молоді люди. Добре, в мене фонарик є, я ходжу з фонариком увечері. Ну то я вже пожила людина, я ввечері стараюсь не ходити. А приїжджає молодь, приїжджають діти, приїжджають внуки. Виходжу зустрічати з фонариком, щоб їх провести в квартиру. Це, кажуть, економія світла через те, що у нас багато набираємо електроенергії, вони економлять на під'їздах. Ну то хай літом економлять, літом світло можна до 10 видно, до 11 видно, а зараз ще ж темно. 7-8 часов уже темно. Так, ціли відкриваємо, щоб хоч було світло, щоб нам вийти ось сюди. Ну, ступеньки, бачите, які в нас неудобні. І це отак старій людині без світла добиратися, виходити. Оце так, маски, ми виходимо на другий етаж. Отут уже в нас іде вікно, вже чуть світліше, а тут можна вбитися. Да, люди сплачують, але рахунки, так як банки арештовані і нашими коштами розпоряджається виконавча служба. Ми навіть зарплату одержуємо через виконавчу службу. Закон є спочатку зарплата, потім податки. Черговість є. Якщо не передасться зараз житловий фонд, вона буде зростати. Чому? У нас ще є водостанції, свої скважини, очисні, які працюють насоси круглосуточно. Взимку більший розход електроенергії. І тому, звісно, борг буде зростати. Вихід один – передати, тому що фінансування з Міністерства оборони в нас немає на ремонти, що тільки передати на місцеві органи самоврядування. Будемо приймати поетапно селище Озерне в комунальну власність селищної ради. І першим етапом буде прийняття житлового фонду. Але за борги лишаться за будинку управлінням 3, так як будинку управління буде існуюче, працювати ще. Що вдалося дізнатися нашим кореспондентам, ми розповімо у сьогоднішніх випусках новин на нашому каналі. Сьогодні ми дізнаємося, чи надійшли до Житомира, відповідно до програми уряду, пакунки для новонароджених, так звані бебі-бокси. Нагадаю, що дату видачі пакунків для немовлят вже декілька разів переносили. Спочатку це мало бути 1 вересня, потім 13-го. Нові дати, які назвали чиновники, 18 або 19 вересня. Репортаж дивіться у подальших випусках новин. У притулку для ведмедів «Біла скеля», що в селі Березівка неподалік Житомира, з'явились нові мешканці. Вчора, пізно ввечері, ведмеже сімейство поповнилось ще двома клишоногими, які закінчили циркову кар'єру. Ці ведмеді з Чернігівської області, вони жили в сім'ї дресирувальників, циркачів, які, на щастя, вирішили закінчити кар'єру і стали шукати ведмедям дім. Притулків в Україні всього кілька, в принципі, всього три. І всі заповнені, в нас зараз є місце. Синочок і Любочка? Синочку самцю 8, а Любочці 2. Як прийняли троє старожилів двох новоселів, ми розповімо у подальших випусках новин. І на завершення прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі хмарна погода, з проясненням, опадів не очікується. Температура повітря становитиме 20-22 градуси. Зараз у Житомирі плюс 11. Наступний випуск за півгодини. Програма «Ранок» триває.